31 жовтня в дошкільному навчальному закладі номер 3 міста Радехова у групі «Віночок» пройшов святковий ранок «Осінні пригоди на городі», який малята продемонстрували своїм батькам та гостям. Підготувала і провела його вихователь-методист Степанія Гладій за участю виховательки Марії Демчук, помічника виховательки Оксани Солдат та музичного керівника Мар'яна Стефанишина. Малята старанно декламували вірші, співали і танцювали. Разом з батьками брали участь в кумедних конкурсах і зіграли виставу «Пригоди овочів на городі». А на завершення ласували смачними яблуками, які подарувала їм щедра красуня осінь. Пропонуємо вам переглянути деякі фрагменти цього цікавого дійства. Розмову з вами буду мати, і ось що хочу я сказати. Хоч дуже колись ні ви всі та діти, дійні ви мої, бажаю діти вас навчити, сім'ю любити та дружбу чинити, що ви вас наче не було ми з вами, і всі ви були рідними братами. Будьте картоплі усі головою, воїнте і змажте, і всі. І перш ніж наша осінь пригостить наших дітей, я хочу, шановні батьки, вам всім подякувати за те, що ви так гарно виховуєте діточок, такі гарні придбали сьогодні костюми, і дякую за участь в акції по придбанню овочів для дітей. До осіння!